Два дні, два десятки номерів. Патрульні констатують новий пік крадіжок номерних знаків. За минулі вихідні у Хмельницькому понад 20 власників авто вранці не впізнали своїх машин. Дані правопорушники вночі близько 3-4 години ранку приходять на будь-який мікрорайон та починають масово знімати номерні знаки. Тобто це відбувається в них хаотично, вибір району. І, наприклад, на цих вихідних днях був опрацьований ними мікрорайон Раково, на яких були зняті більше 20 номерних знаків, 18 з яких були знайдені в перший же день. Крадуть не вандали, а шахраї. Замість кожної вкраденої металевої пластини залишають мобільні номери, задзвонивши на які власник дізнається суму, зазвичай 3-4 сотні гривень, які треба перевести на рахунок злодіїв. Та патрульні закликають до розважливості телефонувати до поліції. Найчастіше правопорушники, які викрадають номерні знаки, заховують їх неподалік. Тому навіть сам власник може дуже легко знайти ці знаки, якщо просто буде знати, де їх шукати. Тобто спочатку патрульні ведуться ж таки консультацію та розповідають основні місця, де можуть бути заховані ці знаки. Якщо ж все ж таки заявник не може самостійно знайти цей знак, патрульні приїжджають та намагаються йому допомогти. Як свідчить статистика, 80% номерних знаків знаходяться в перший же день. За допомогою патрульної поліції 20-30 хвилин потрібно, щоб знайти номерні знаки. Традиційно місця, де ховають вкрадене, одні і ті самі. Автомобілі зазвичай на іноземній реєстрації. Тому власники найчастіше отримати дублікат за кордону не зможуть, бо авто в Україні перебуває не зовсім легально. Та поліція заспокоює. Керування транспортним засобом – це одне, а мати у власниці – зовсім інше. Тому, коли до нас звертається водій, який керує даним транспортним засобом – це одна справа, а коли йому потрібна допомога, бо в нього викрали номерні знаки – це зовсім інше. А тим часом рекомендують встановлювати камери відеоспостереження у дворах будинку та автореєстратори в автомобілі, прикручувати номерні знаки на спеціальні болти або взагалі забирати номера із собою до хати. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».